У неділю 25 жовтня після закриття всіх виборчих дільниць о 20-й годині розпочали перевіряти і рахувати бюлетені. 27 жовтня роботу не закінчено. У вівторок знімальна група 9-го каналу побувала на різних ТВК. У Чечелівському районі 18 членів комісії досі звіряють результати кожної з дільниць району. Дільничні комісії до цього повинні ретельно порахувати дійсні та недійсні бюлетені, розкласти їх по партіях, по кандидатах, по видах місцевих виборів. У запечатаному вигляді з описом і контрольними листками їх привозять до територіальної виборчої комісії разом з протоколами. Якщо за документами все співпадає, тоді результат приймають, фіксують і відправляють у ЦВК. За результатами всіх протоколів ТВК робить свій загальний. У Чечелівському районі Дніпра таких дільниць 51. Від 49 дільниць. Дехто пішов на уточнення, одна дільниця йде на перерахунок, тобто все йде своїм чином. Поки остаточно всі дільниці не здадуться, ми не вернемо всі уточнення, я не буду, аби, скажімо, не прочити себе ні саме чого. Іноді люди помиляються, забувають покласти акти, тоді вони йдуть на уточнення. Тобто, коли не йдуть цифри, там, наприклад, кількість виборців і кількість там невикористаних бюлетенів. Ось такий момент. Бюлетені опрацьовані практично всі. Зараз іде робота над протоколами. Триває робота і дільничної виборчої комісії в Соборному районі. Там опрацювали близько 80% протоколів із врахуванням тих, які відправили на уточнення та переоблік. І таких дуже багато. Попередньо, за даними цієї ТВК, лідирує чинний мер Борис Філатов, власне, як і його партія «Пропозиція». Трохи менше відсоток підтримки у «Слуги народу», далі партія «Громадська сила». В цілому явка на вибори по цій дільниці така ж низька, як і по місту – близько 25%. Спостерігачі припускають, причиною цьому є коронавірус, хоча, як кажуть, санітарних норм на ДВК дотримувалися усі. Якихось кричущих порушень самого виборчого процесу теж не помітили. Конкретно при мені, от я здесь третій день, конкретно при моєму участі таких сильних нарушень не було. Були, звісно, возмущення і от членів комісії ДВК, що там із-за якоїсь мелочі іноді відправляють на уточнення. Ну, тобто, в основному от такі от моменти. Іменно чогось глобального сильно я не замітив. Усі ж протоколи з дільничних виборчих комісій стікаються до комісії вищого рівня – територіальної виборчої. Вона розташована в Дніпровській міській раді. Тут теж триває безперервне засідання. Попередньо кажуть, відсоток отриманих протоколів дуже невеликий – з 428 обробили трохи більше 80. А отже, говорити про явну перевагу тієї чи іншої політсили, конкретні імена у другому турі та й взагалі про його проведення – ще зарано. Також комісія фіксує дуже низьку якість підготовки виборчої документації. Багато відправили на уточнення. А на перерахунок віддали близько 10% протоколів. І це за наявних. Як бачимо, процес досить клопіткий і тривалий. Загалом члени комісії мають упоратися за 9 днів. Залишилося 7. Але уповільнює його не тільки людський фактор, а й технічна складова виборчого процесу. В цій системі виборів не існує, не представлена аналітична система вибори, яка вела електронний підрахунок, яку надавала ЦВК. Зараз є електронний кабінет територіальної комісії, який є не дуже випробуваний, і він тому дуже часто підвисає. І коли всі комісії опрацьовували, то в нас вчора дуже висів той кабінет, сьогодні він працює в досить нормальному режимі.